Ну давай! Ну давай, куда? Дырях, уже не страшно. Да давай, потом покрестися. 19 січня православні мешканці Мелітопольського району та Мелітополя купалися у зимових водоймищах. Занурюючись у крижану воду, вони долучилися до святкування одного із значущих християнських свят – водохрещя або богоявлення. За святим писанням, саме в цей день у річці Йордан хрестився Ісус Христос. В Мелітопольському районі одним із традиційних місць, де віряни збираються у святкову днину, є терпінніські джерела. Вважається, що 19 січня вода освячується у всіх водоймищах та має цілющі властивості. А занурюючись у неї, можна змити гріхи та запастися здоров'ям на рік. Тож чимало православних приїхали до джерел не тільки покупатися, а й запастися водою. Також, за традиціями, після водохреща розпочинався новий весільний сезон, який тривав до Великого посту. Це був час веселощів і дозвілля.